Базарний день у Подільську. Що купують і продають напередодні Великодня, ми сьогодні дізнавалися, відвідавши міський ринок. Святкові приготування в умовах війни, м'яко кажучи, змінилися. Тут напередодні Великодня людно. До свята залишилося зовсім мало часу, тож багато подільчан завітали на ринок, аби зробити передсвяткові покупки. Це було помітно за активністю торгів в м'ясному корпусі та на вході до нього, де теж стояло немало продавців з продукцією. Що купували сьогодні? Сьогодні колбасно-м'ясні вироби, щоб святкувати Пасху, освятити її, ну, якщо вийде якось, і розговітися на Пасху. Великодний ринок, він все був потужний. Ну, торгівля як іде? Нормально. Купують багато? Не дуже багато. Всього по чуть-чуть. Курка, ціна яка була, 85 гривень, вже майже 4 місяці ціна залишається. Окорок крило 90, філе 140. Є ковбасні вироби. Зараз закінчились вже, на жаль. Так, все. Свіжайше. Продукція домашня, власне виробництво. Час такий, займаємося цим. Домашня продукція, не комбінат, не птахофабрика, не фермерська. Яйце домашнє, свіже завжди, смачне. Ціна яка? Ціна 35 гривень за десяток. Копченості купили, м'яско, творог. Пасочки будемо пекти. Будете пекти самі? Звісно, що ж. 150 рублів паска одна, не накупиться. В яку ціну ваші пасочки? 20,50. Це ваші домашні? Домашні, так? Багато сьогодні купували, вас чуть покупають. Помагаю дочці кожен рік продавати паски. Вона пече, старається. Пасочки домашні в нас, як обично, вже не один год займаємося ними. Сьогодні багато купували? Багато купували. Приходять з прошлого року, з позапрошлого року, дуже багато ще в п'ятницю прийдуть. Ну, ціна, я скажу, на 5 гривень тільки подорожало. Так, ціни остались, як були в прошлому році, в позапрошлому році. Ви вже напекли паски, так? Так. Як, що ще готувати будете до святкового столу? Ну, будемо холодчик з пітушка варити. М'яско будемо коптити. Крашенки, так? Крашенки, сир будемо запікати. Дай Боже, традиційні, такі, традиційні, так. Да. Саме у них. Саме у них купуєте кожного року. Так. Дуже вам дуже подобається? Так, дуже вкусно. М'ясо купив. Ковбаску купив. Ковбаску купив. Готуєтеся до Великодня? А як же? Великдень – це саме свято. Так, а ви що сьогодні будете купувати? Ребрышки. Ще що? Шийки на шашлик. Піднялися ціни? Та ні. Та як обично. Скажіть, як у вас сьогодні йде торгівля? Дуже хорошо. І м'ясо, і ребра, і біточок, все беруть. Багато купують? Наверно, кого як дозволяє кошелек, 2-3 кіло. Рідко хто бере 5 кіло. Не так вже, уж і багато, як колись брали. Фінанси, поють романси у людей. Тяжело зараз їм. Купувала яйця, мандаринки. Ну і все таке інше, помідори, огірочки. А м'ясні продукти? М'ясні продукти купила раніше, будемо самі коптити. Ага, так. Паски будете випікати чи купляти цього? Будемо купляти. Купляти. Так, я думаю, що так дешевше, тому що зараз борошно дороге, немає змоги. Що ви скажете за цінову політику? Кошик великодній цьогоріч дорожчий набагато? Ну, звичайно, дорожчий. Нам, мабуть, на відсотків 30. Я просто ще не порівнювала, бо ще не все купили. Так що не знаємо. Дорожче. Ну, і м'ясо, я б не сказала, що воно таке дорожче. М'ясо таке? Да. А так, в основному все одно все подорожало. Овочі, так. Да. От, таке все дорогое. А яйці? Яйця, знаєш, я навіть по 35 сьогодні взяла яйця, нормально. Домашні? Домашні. Все подорожало, всі продукти подорожали. Ціни в зв'язку з нашою ситуацією зросли, але все одно таке свято і потрібно святкувати, потрібно так. У молочному корпусі не так людно, але сир можна було купити від 80 до 120 гривень. Бринза – 150 гривень за кілограм.
Творог. Так. Дорогий. Ну, для нас дорогий. Дорогий. Що будете робити? Запікати. Так. Запікати творог. Будемо на Пасху готуватись. Куліч пасхальний. Творожна Пасха і крашенки. Угу. А творожна Пасха, ви вже творог купили? В п'ятницю заказала. Огірки можна було купити від 100 до 130 гривень, помідори – від 100 до 120 гривень, капусту – по 40 гривень, яблука – по 14 гривень. Редиску продавали по 50 гривень, зелену цибулю – по 15 гривень за 100 грамів. Крім продуктів харчування, ходовими товарами також були корзинки і прикраси для них. Те, що весна все більше вступає в свої права, говорило і те, наскільки було багато реалізаторів розсади квітів і саджанців дерев. Саме головне в цьому році я бажаю всім мира, щоб скоріше наступив мир, здоров'я всім, ну і всього-всього найкращого. Головне, щоб настав мир.